це те, що ми говорили, сьогоднішня пандемія COVID-19, яку треба найшвидше перебороти, тому що ми всі розуміємо, що це тяжко вдаряє по економіці і регіону, і України в цілому. Також будемо працювати і налагоджувати відносини із тергромадами, із головами, через те, що в цьому, по суті, полягає розвиток нашого регіону, Полтавської області, Миргородського району. Сьогодні хочу звернутися до депутатів обласної ради і Миргородської районної ради. Гарантую, що з кожним із вас я готовий до діалогу конструктивного в робочому порядку. Будемо разом працювати задля розвитку Миргородщини. І хочу ще попросити декілька слів.